продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. На початку 2020 року на сайті Верховної Ради з'явився текст урядового законопроєкту, який має змінити чинний ще з радянських часів Трудовий кодекс України. Про це сьогодні будемо говорити. Про це ми поговоримо з нашим гостем, який вже завітав нашу студію. У нас в гостях Ольга Боднара, адвокат. І поговоримо ми на тему зміни до Трудового кодексу. Доброго ранку. Добрий ранок. Чому все-таки нічого не змінювалося в кодексі законів про працю ще з радянських часів? Такий був ідеальний цей кодекс? Кодекс не був ідеальний, насправді змінювалося. Він був прийнятий в 71-му році, і до даного часу практично в кожну статтю вже були внесені зміни. Майже 100 раз вносили зміни в кодекс законів про працю. А вперше віддали його Верховну Раду новий законопроект, нові редакції, ще в 2015 році. І тоді його від Верховної Ради відправили на доопрацювання і знову повернулися до нього лише тепер. Отож, про які зараз зміни до Трудового кодексу? Варто говорити про те, що, знову повторююся, Трудовий кодекс, він безнадійно, скажімо так, застарів, він не відповідав реальним вимогам стану економіки. Наприклад, не було передбачено в кодексі, ніяк не регулювалося питання роботи на фрілансі, що зараз є надзвичайно поширене і популярне так серед молоді і в зв'язку з розвитком нових технологій. Оцей кодекс вводить вже таке поняття, як робота дистанційно, робота на фрілансі. Передбачається також можливість ведення трудових книжок в електронному вигляді. Знову ж таки, вимога часу. Ніхто і не відміняє паперову форму трудової книжки за бажання працівника, і така може бути. Але є альтернатива більш сучасна. Так. Ну, взагалі ж програма є уряду «Дія», «Держава в смартфоні», тому я вважаю, що такі зміни теж на часі. І основний ще така велика перевага, інновація – це те, що укладення обов'язковому вигляді письмової форми трудового договору, де будуть прописані усі права, обов'язки однієї сторони, іншої, робочий час, об'єми роботи. Ну і інші можна передбачати. Працівник може вимагати внесення додаткових собі соціальних гарантій або додаткових виплат. А чому все-таки велика кількість людей протестують проти цього нового трудового кодексу? Протестують, тому що кодекс цей приймався без обговорення з населенням, скажімо так, без обговорення з профспілками, без обговорення з роботодавцями. Відповідно, є багато неузгодженостей і є багато недоліків в ньому, які законодавець до даного часу чомусь ще не врахував. Знову ж таки, необхідно звернути і на той факт, що ще в 2015 році Міністерство юстиції давало свої правові висновки, що певні норми все ж таки не відповідають міжнародним нормативно-правовим актам, а також нашій Конституції. Які, до прикладу, це? До прикладу, Конституція України забороняє примусову працю. В проєкті кодексу передбачено можливість залучення працівника до надурочних робіт, можливість переведення працівника на іншу роботу без його згоди. Хоча Конституція примусову працю нас забороняє. Так, я чула, що багато таких нюансів, які порушують права працівника, так би мовити, дискримінують його в деяких галузях, тому дуже багато людей з цього приводу протестують. Особливу увагу хочуть приділити звільненню і працевлаштуванню. Ви вже згадували, що зараз повинно все відбуватися за трудовим договором, так? Розкажіть детальніше про це. В першу чергу розширили, згідно цього проекту, права роботодавців на розірвання трудового договору з його ініціативи, тобто на звільнення працівника. Передбачені відповідні є виплати, залежно від того, скільки працівник пропрацював. Наприклад, якщо до 6 місяців, то йому зобов'язані виплатити компенсацію лише за 15 днів. Якщо працівник пропрацював 10 років і більше, виплачують компенсацію за 3 місяці. Ось це насторожує людей, тому що можливо… Тобто, з власної ініціативи, якщо є бажання, може роботодавець звільнити? Фактично так, розширили повноваження. Просто попереджає працівника, що йому необхідно. Це так зване, скажімо так, зараз це називається скорочення. Хоча при скороченні передбачені певні пільги і процедури. Ще допомога. Допомога, так. Тут теж ніби передбачена допомога, але тут трошки буде інша процедура. Тобто, фактично, будь-якого працівника роботодавець може звільнити, лише попередивши його про свій намір. Бездоган? Бездоган, так.
А стосовно вагітних, чи не володієте інформацією, чи є якісь нюанси, пов'язані з декретом, мені здається? Теж є певні тут теж обмеження вагітних жінок і жінок, які мають дітей віком до 3 років. Діючий кодекс забороняє будь-які звільнення, залучення до робіт в надурочний час, в нічний час. Тут же повноваження в роботодавців трохи залишаються ширшими, зберігаються ці всі соцгарантії лише на період оцей відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами, коротший термін. Знову ж таки, вже дозволяється залучення жінок, які мають дітей до 14 років, до роботи в нічний час. Це теж викликає певні суперечності. Є також не зовсім захищені права пенсіонерів, учасників АТО, стосовно їхнього звільнення. А людей з інвалідністю? Ну, людей з інвалідністю теж. Єдиний плюс в чому є, що в новому кодексі передбачена можливість для людей з інвалідністю, жінок, які мають дітей, та пенсіонерів, це робота віддалено. Тобто немає в них вже потреби приходити в офіс і відсиджувати години в офісі. Знову ж таки, виникають питання, як оплачувати працю і як рахувати відпрацьовані години, якщо людина працює на фрілансі. Тому що роботодавця будуть виникати, ну скажімо так, можуть сумніви виникати стосовно кількості затраченого часу на виконання тої чи іншої роботи. Друзі, я нагадую про те, що ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо у вас виникатимуть якісь запитання впродовж розмови з гостем, обов'язково телефонуйте за номером, який знаходиться внизу ваших екранів. Я ще хотіла з'ясувати стосовно відпусток. Як вони зараз будуть? Новий кодекс передбачає, тут є плюс для працівників. Додали трішки днів. 28 днів пропонується замість 24, як є зараз. Особливо, якщо врахувати в українців, от ви пам'ятаєте січень, скільки в нас є, було додаткових ще вихідних днів, то в нас, напевно, з відпустками це добре. А стосовно шкідливої праці? Також якось буде регулюватися? Ну, воно теж регулюється, але на сьогоднішній день кодекс, знову ж таки, це ще законопроект, це на стадії обговорення, все переноситься тепер і перекладається на трудовий договір. Тобто, як домовилися між собою сторони. Звичайно, будуть якісь мінімальні гарантії, але це мінімальні гарантії державою зменшуються і дається більша можливість для, вже, скажімо так, для домовленості. Тому я вважаю, що якщо буде кваліфікований працівник, для нього це є плюс, оскільки він може диктувати роботодавцю свої умови і їх відповідно прописувати в договорі. Крім того, новинка цього кодексу, працівник може ставити питання про розірвання трудового договору, якщо роботодавець не виконує усіх умов. І в такому випадку йому передбачається грошова компенсація. Раніше такого не було. Зараз так, зараз такого, до речі. А стосовно, от ви кажете, вкладається трудовий договір, він на певний термін вкладається, так? Може вкладатися на певний термін, може безстроково, це просто вже як собою будуть домовлятися. А якщо є на певний термін, то роботодавець захотів звільнити людину, працівника, чи може він це зробити раніше, ніж прописано? Може, кодекс в загальному передбачає, знову ж таки, все буде залежати від того, як вони пропишуть в договорі. Так, якщо вони в договорі пропишуть, що може звільнитися, але при цьому, наприклад, виплачує йому там якусь грошову компенсацію, а можливо буде таке, що все буде залежати просто від того, як сторони домовляться. Хоча працівник може, залишається за ним право звільнитися з роботи в будь-який момент, попередивши про це роботодавця за 14 днів. На сьогоднішній день така норма теж є в Кодексі законів про працю. А стосовно оформлення ФОПа? Щось, є якісь нюанси? Ну, ні, ФОП – це підприємець, який буде собі приймати на роботу працівників, але теж згідно умов письмового трудового договору. Така норма стосовно ФОПів діє на сьогоднішній час. Всі лише по письмових трудових договорах. Але от ми можемо говорити, що цей кодекс трудовий, який був до того, він застарілий, направду, але от зараз, який з'являється новий, то він не ідеальний. Там, направду, ще треба посидіти.
посидіти. Посидіти і дослухатися так, до людей. Так, посидіти це однозначно, попрацювати над ним. По-перше, з суспільством завжди щось нове сприймається. Ну, насторожено, так. І ніхто не знає, як воно буде працювати на практиці. І завжди будуть можливості для яких зловживань своїми правами, як з однієї сторони, так з іншої. Я вважаю, що лише от з шляхом загального обговорення, обговорення з трудовими колективами, з профспілками. В новому кодексі, наприклад, теж дуже звужуються їхні права і так, повноваження. Саме вони і протестують. Так, так, профспілки. Завжди. Через то необхідно шукати якийсь консенсус. Ось ми трошки вже зачепили тему про недоліки і переваги. Розкажіть ще, можливо, якісь ви для себе помітили недоліки і переваги цього нового трудового закону? Недоліки і переваги, вони завжди будуть в будь-якій нормі права, в будь-якій новинці. Однак я переконана в одному, що час міняється, вимоги суспільства міняються. Ми перейшли з планової економіки в ринкову економіку, тому необхідно вносити і зміни. Наприклад, в старому, от в діючому трудовому кодексі були передбачені такі підстави чи права працівників, як переведення з одного підприємства на інше. Ну, вже немає такі норми, вони взагалі не діють. Тому все ж таки я за те, щоб законодавство змінювалося відповідно до вимог чинного, до вимог реалій часу, скажімо так. Але необхідно враховувати і думку двох сторін. Також, так, і в першу чергу Конституцію, міжнародно правові нормативні акти, які є погоджені Україною, і дослухатися і до працівників, і до роботодавців, і десь шукати золоту середину. І соціально незахищені верстви населення все ж таки повинні захищатися в першу чергу країною, законами, а вже тоді роботодавцями. А якщо порівнювати ось цей законопроєкт з іншими кодексами провідних європейських країн, чи є якісь відмінності, чи ви аналізували, можливо, раніше кодекси, трудові кодекси інших країн? Аналізувала, скажімо так, в загальному. Так. Єдине, що вам хочу сказати, що таких умов і роботи, і прав, як в нас є в діючому кодексі законів про працю, немає ніде в Європі. В нас насправді, хоча ніхто того не оцінює, захищені жінки. Наприклад, нас для жінок мало хто про то знає, що на даний час передбачені навіть спеціальні перерви для годування дітей грудьми. Якщо взяти в Європі, де декретна відпустка 4 місяці, 6 місяців, рік, в нас 3 роки, це, ну, звичайно, що дуже гарно. Якщо взяти, наприклад, компенсації стосовно дострокового розірвання трудових договорів, стосовно звільнень, то в наших кодексах, от в новому, в проєкті, на жаль, передбачені значно менші суми і значно такі, ну, не дуже прозорі і регульовані оці процедури, що, я вважаю, будуть давати там можливість для роботодавців для зловживань все ж таки. А коли все-таки чекати на утвердження, на затвердження цього? Ну, це мені тяжко сказати. Верховна Рада. Так, нас Верховна Рада, дивлюся, одні закони приймають буквально за тиждень, яких ніхто не чекав. І вони, як правило, з багатьма недоліками. Тому краще нехай їх допрацюють, усунуть ці всі неточності, суперечності в першу чергу, зроблять кодекс, щоб він відповідав Конституції. Це наш основний закон. А тоді нехай приймають. Ми вам дякуємо за те, що завітали в студію «Файна ранку». Дякуємо за те, що все-таки, ну, розказали нам про цей новий трудовий кодекс, який чи утвердять, чи не утвердять, будемо бачити, покаже час. Хочемо нагадати нашим телеглядачам, нас в гостях Ольга Боднар, адвокат. Поговорили ми про зміну до трудового.